Мене звати Михайло. Я живу у невеличкому містечку на сході України неподалік від лінії зіткнення. Конфлікт тут триває й досі. Але це не єдине, що загрожує мені та моїй сім'ї. Останні 15 років я працюю на шахті. Коли я йду туди повз хімічний завод, хвилююся, чи не потрапить снаряд на сховище відходів. На щастя, минулося. Але трапилося інше. Моя шахта була затоплена брудною водою, і через це робота припинена, поки воду не відкачають. В моєму регіоні є багато інших затоплених шахт, які загрожують людям. Забруднюється питна вода, ґрунти стають неродючими, земля осідає, і це пошкоджує будинки, каналізацію та водопровід. Окрім цього, люди тут стикаються з іншими ризиками, такими як розливи хімічних речовин, пожежі, вугільні терикони, перебої в комунальних послугах. Надзвичайна ситуація може стати загрозою для багатьох людей. Шукаючи допомогу, я дізнався про консорціум зменшення ризику, який працює, щоб пом'якшити ризики, підготувати та захистити мене, мою сім'ю та жителів Сходу України. За фінансової підтримки Європейського Союзу, партнери консорціуму проводять тренінги для підвищення нашої готовності до цих ризиків, розробляють плани екстреного реагування і надають обладнання для їх реалізації. Також консорціум співпрацює з органами влади щодо вдосконалення законодавства для більшої безпеки людей та країни в цілому. У новому проєкті консорціум співпрацює з Всесвітньою організацією охорони здоров'я для оцінки ризиків для здоров'я людей, підвищення їх готовності, посилення швидкої медичної допомоги та розробки планів на випадок надзвичайних ситуацій, щоб забезпечити готовність ефективно реагувати на катастрофи. Це чудовий приклад співпраці міжнародних партнерів, активних мешканців та місцевої влади, що наближає нас до більш безпечного та спокійного життя на сході України.